Я не будівельник, слухаю для себе, бо готуюсь будувати житло для моєї молодої сім'ї. Розглядав можливість американських будиночків, зокрема СІП, в першу чергу через ціну. Не син депутата. Проте, схоже, що не варто економити і будувати кам'яний. З іншої сторони, сім'я росте, мода змінюється. І чи не схочемо ми через 5-10 років будинок зовсім іншої форми чи дизайну? Я правильно розумію? Дорогі мої друзі, справа у тому, що менталітет людей, він різний в різних країнах. І це навіть не менталітет, це стиль життя. Українці ведуть все ж таки більш оседлий стиль життя, але з часом це змінюється. Ну, змінюється, тому що інтернет, він прибирає відстані, прибирає кордони, і ми можемо жити в одному місці, а працювати в іншому через інтернет. Так, наприклад, жити в Вінниці, в спокійному, комфортному, інфраструктурному місті, а замовники у нас київляні або взагалі за кордоном. Розумієте? До чого я це кажу? Справа в тому, що в системі змінних перемінних не треба шукати константу. Не треба. Не треба забувати, що будинок – це не константа. Це також перемінна. Сьогодні ви тут, завтра ви там. Сьогодні ви хочете одну дитину, а завтра Бог вам дав 5. Розумієте? Тому, друзі, не треба забувати, що будинок – це нерухомість. В першу чергу, це нерухомість. Вона тому так і називається. Що, якщо прийде час нам її продати для чогось, щоб вона мала ціну на ринку, розумієте, ціну, тобто продали тут, додали гроші або залишили гроші і придбали будинок в іншому місці. Інша архітектура, інша площа, котеджне містечко, а не якийсь там посілок. І так далі, розумієте? Тобто не забувайте, що це нерухомість. Тому з нерухомістю повинні працювати професіонали, проєктувальники, архітектори. Чому? Їх вчать тому, щоб ви отримали будинок, котрий більш якісний, візуально більш естетичний, по плануванню більш раціональний, по розташуванню на ділянки більш цікавий. Розумієте? Це саме все для того, щоб вкладаючи гроші, чи маленькі гроші в свій будинок, вкладаючи свою працю, свою душу, воно мало цінність. Тому що це не просто ваші гроші, це гроші вашої родини. Будинок може піти в спадщину вашим дітям. Будинок може стати доходом, коли ви станете старше, здавати його в оренду або продати і жити на ці гроші. Живучи в квартирі, наприклад. Це життя, воно все змінюється. Тому, звісно, ви праві. Але виводи ваші, вони дивні. Дивні. Тому що, вибачайте, хочете ви чи не хочете, але цінуватися буде не просто там цегляний будинок чи не цегляний. Цінуватися буде ділянка, де збудований цей будинок. В якому він стані після 15-20 років експлуатації. Наскільки він піддається реконструкції. Наскільки він смачний. Та, на вигляд. Наскільки він смачний. Золотий переріз ніхто не відміняв. Підбір кольорів, підбір фактур ніхто не відміняв. Мода прийшла і пішла далі собі. Повертається, змінюється і так далі. Але золотий переріз був, є і залишається. Розумієте? Якщо будиночок з часом, да, оброс гарним садом, красивими міксбордерами, от дивися на нього, хочеться в нього зайти. Коли це все зі смаком, будинок завжди продасться. І продасться за кращу ціну. Тому що це нерухомість. Так от, якщо ми з вами будемо дивитися на будинок як нерухомість, то норми кажуть. СІП-панелі – це 25 років, кам'яний будинок – 100 років.
Тобто через 20 років зовнішній вигляд цегляного будинку буде кращий. Просто кращий. Тому що цегла більш ударостійка, її легше мити хьоркером. Да? От десь там на північній стороні пішли водорослі зелені, взяли хьоркер, помили і все. І на продаж. І з руками відривають, і ще й деруться. Розумієте? І візьміть свій сіп-панелі. Брус вже згнив, кут покосився, штукатурка побита місцями.